Чи здорожчають цигарки? Рекордний штраф для українських компаній, який наклав антимонопольний комітет, може подати негативний сигнал для іноземних інвесторів. Нагадаю, антимонопольний комітет покарав 5 тютюнових фірм та дистриб'ютора, увага, на 6,5 мільярдів гривень за створення штучної монополії. Керівник регулятора рішення свого відомства захищає і запевняє, відповідачі навіть не намагались виправити зауваження. На що ж очікувати найближчим часом на ринку цигарок? Дмитро Фурдак дізнавався. На виїзді з Києва цілодобово виробляють цигарки. Директор цього підприємства твердить, їхня компанія – один із найбільших платників податків в Україні і завжди працювала законно. Керівник нагадує, у 2010-2011 роках згоду на концентрацію послуг із розповсюдження тютюнових виробів давав антимонопольний комітет. Тому, мовляв, нинішні його претензії безпідставні. Ми отримали документи, що концентрація тоді була схвалена антимонопольним комітетом, і в нас не було причин гадати, що в цьому є щось незаконне. Голова комітету Юрій Терентьєв пояснює, його відомство тоді справді давало дозвіл, але з обмеженнями. На той момент загальноринкова частка, яка внаслідок цих придбань склалася б на ринку, вона не повинна була перевищувати 20%. Попри таку вимогу, з 2013 року, за словами Терентьєва, абсолютна більшість тютюнових компаній в Україні працює лише з одним посередником, прибуток якого, як твердить чиновник, більший за сумарний виторг самих виробників. Уявіть собі зараз будь-який товар, там, від курятини там, до пива там, чи там, прального порошку, вони всі якимось чином потрапляють до торгівельних точок у найвіддаленіших регіонах. І для цього не потрібно компаніям створювати монопольних дистриб'юторів, як в Радянському Союзі. Цей монополіст – компанія «Тедіс». Раніше вона називалася «Мегаполіс» і була заснована росіянами. Цей проект «Мегаполіс», він був започаткований в Росії, з ним пов'язані особистості Кисаєв, Кациєв. Є багато інформації у відкритих джерелах, які пов'язують їх з російською владою. Генеральна прокуратура України проводила обшуки в компанії «Тедіс» у 2017 році. Арсен Аваков закидав компанії фінансування терористів на Донбасі. Утім, судових вироків щодо фірми досі немає. А от антимонопольний комітет оштрафував її на 3 мільярди 400 мільйонів гривень. «Тедіс» реагує передбачувано. Прийняте рішення антимонопольного комітету прийнято з порушенням вимог чинного законодавства, без наявної доказової бази та з надуманих підстав. Компанія працювала і продовжує працювати виключно в межах законодавчого поля. Компанія «Тедіс» планує оскаржувати рішення регулятора. Так само збирається чинити і один із оштрафованих виробників сигарет. Ми захищатимемо свою позицію та репутацію в суді. А окрім того, це може послати негативний сигнал іноземним інвесторам. А от вартість тютюну найближчим часом не зросте, прогнозує директор підприємства. Саме через те, що судові оскарження триватимуть найпевніше роками. А відтак термін сплати штрафу розтягнеться, якщо взагалі відбудеться. Дмитро Фурдак, Ілля Шинкаренко та Даніель Косаковський. Спецкор 2+2.